Ну, Олеже, давайте з цієї теми почнемо. Як ви сприймаєте те, що зараз відбувається? Зокрема, так здається, останній тиждень-два посилилися наші втрати, інтенсифікувалися обстріли. Можливо, вони в таких обстрілях і до того були, але не було, так здається, таких повідомлень ледь не кожен день. В нас гине один-два бійця. Наскільки можна тут виокремити якісь зміну настроїв, збільшення, знає, хаосу серед бойовиків? Чи, можливо, це якась така стратегія? І якщо так, то до чого тоді все це може йти? Ну, перш за все, війна триває. І те, що сказав шановний колега, якого ви цитували зараз синхроном, я єдине, що додам, що війна не на сході України, а війна в цілому, яка локалізована зараз на сході, російсько-українська війна, вона триває в різних фронтах, в різних площинах, дипломатично взагалі не на території України, інформаційно на території України і на інших територіях, військово саме там локалізована. І подекуди ми бачимо, що і Керченська протока, і там окремі відголоски війни тоді з захопленнями українських катерів відбувалися, так само, як нещодавно Дефендер, який проходив біля Криму. Тобто весь театр бойових дій – це сьогоднішній від Чорного, Азовського моря, Криму і сходу України, активної фази на сході, а в цілому це все прикордонно Російської Федерації і сателітами, і зонами присутності її військ, як, наприклад, Придністров'я. Тому інтенсивність бойових дій, вона весь час коливається, і Росія тримає в напрузі Україну, тримає в напрузі світ. І для цього їм потрібно змінювати цю інтенсивність бойових дій, підвищувати чи її знижувати. Якщо Росії потрібно пристати в хорошому світлі, тоді ми бачимо, як інтенсивність бойових дій згасається, згасає, і фактично ми тоді не чуємо про смерть, є поранення, якісь бойові дії тривають, але тим не менше не настільки гучні. Гучне – це звуки війни. А зараз очевидно, що підготовка до Кримської платформи Україною, навчання «Сібріс», які відбуваються, все це потребує від Російської Федерації підвищення цієї інтенсивності, демонстрації, що вони контролюють ситуацію, давання картинки своїй пропаганді і своїм, зокрема, мілітарним і парамілітарним утворенням, своїм військам на сході України. Тому що, якщо війська не воюють, то вони розпадаються зсередини. Це стосується не тільки наших регулярної армії, але це стосується і Російської Федерації військ. Більш того, якщо наші розуміють, за що воюють, то для росіян ця війна, вона дуже часто безсмислена. Окрім тих там романтики війни, яких утилізували в перші ж роки війни, якщо не місяці. Сама ж Російська Федерація, тому що не підконтрольні романтики не потрібні були. Від війни. Або ті, хто є кадровим військовим, для них це робота просто. Або ті, хто є заробітчанами із Російської Федерації, із місцевих колаборантів. І третя частина – це ті, хто вимушені брати зброю в руки. Зазвичай вони не на передовій, але тим не менш, коли нічого їсти, буквально нічим годувати дітей, коли немає інших способів заробити гроші, то йдуть в парамілітарні утворення, як то, наприклад, пенітенціарна служба на окупованих територіях. Ніби не на фронті, але все одно ти зі зброєю. Або там міліцейські інші структури. І туди фактично змушують іти. Плюс же ж є проблеми із виїздом подекуди, закриттям кордону, не тільки ж з Україною, але і з Російською Федерацією частину не випускали. А плюс для бюджетників зробили довідки про невиїзд і не випускають навіть територію Росії, потрібно МГБ повідомляти тощо, так званий МГБ. Ну, тобто, для Росії тут важлива ця інтенсивність бойових дій, нею вони закривають одразу декілька питань і цю гучність регулюють. Зараз вона підвищується, і, скоріш за все, найближчий час ще буде підвищуватися. Як вам видається, чи може Кремль у такий спосіб провокувати і підштовхувати Київ до прямих контактів з Москвою і до підживлення цих розмов про необхідність прямої зустрічі і прямого врегулювання? Бо так видається, що, можливо, має місце якась така мотивація. З Москвою ні, з окупаційними адміністраціями так. Росії не потрібна зустріч двохсторонньо з Україною. Якби вона була потрібна, вже б вона відбулася, тому що Зеленський налаштований, я б сказав, більш ніж рішуче, щоб зустрітися з Путіним. Я чесно скажу, я не до кінця розумію, якого результату він хоче добитися цієї зустрічі, тому що сам на сам з Путіним домовитись про щось неможливо, тому що немає свідків, хто би прогарантував, про що саме домовились, бо ще не вийдуть вони з кабінету, російські медіа розкажуть, що Зеленський здав країну, обміняв Крим на Схід, ну і, коротше, класичний пакет російської пропаганди для того, щоб потім ми виправдовувались довго і нудно, що взагалі зради не відбулося, а в Києві люди, які в цей момент будуть збиратися під офісом президента, щоб вони одразу ж російську картинку отримали про те, що нас вже слили, обміняли і так далі. Тому я бачу багато ризиків такі двосторонні зустрічі. Але і Росії вона не потрібна. Зараз єдиний момент, який підштовхує Росію до можливості погодитись на пропозицію Зеленського зустрітися, це електоральна ситуація. Росіяни ставляться до українців прихильно. Росіяни, частина, не вірить в те, що Росія приймає участь в бойових діях і Росія воює проти України. Росіяни ставляться негативно, більшість своїх соціологія показує, Лівада-центр інших.
служб до російсько-української війни. Вони собі уявляють, що зараз немає війни, або є якісь сутички, але якщо от війна, то вони проти категорично. Путіну потрібно демонструвати себе як милостивого государя, який миротворця. Ну, безумовно. І у них зараз дуже складна ситуація в Росії. Явка буде найнижча за всі роки, і прийдеться малювати по-чорному. По-чорному малювати це одразу буде видно. В Росії є рівень толерування, певного рівня малювання і результатів, і явки. Тому що, ну як, якщо, все розуміють. Якщо суспільство, в суспільстві є думка про те, що Путін все одно переможе. Ну окей, все одно ж переможе. Ну нехай намалюють. Це для того, щоб так помпезно перемогти, показати всім. А донецькі виборці їм потрібен? А люди, які проживають на українських територіях, громадянами України є, але їм активно видають російські паспорти і планують вивозити десь в Ростов, десь ще деінде в Таганрог голосувати. Вони необхідні для тих округів, для доповнення Держдуми на цих виборах? І так і ні. Там одразу декілька питань вирішується. В будь-якому разі це відбувається не від хорошого життя. Росія починає долучати до виборчого процесу людей з окупованих територій. Бо рейтинги падають. Декілька питань. Перше – явка. Друге – рейтинги. Зрозуміло, що окуповані території не змінять кардинальний результат. Але в Росії, якщо зараз запитати десь в мовній Калузі, або навіть в тому ж Ростові поруч, або Таганрозі запитати, а скільки людей живуть в окупованій частині Донецької Луганської області? Ну, ДНР, ЛНР, беремо в лапки. Бо там запитають таким чином. Вам ніхто ж не скаже. Там не знають. Мільйон, два, п'ять, десять, скільки там мільйонів людей живе? Хто його знає? Відповідно, можна намалювати будь-яку цифру майже. Ну, десь вони намалюють. Ми ж бачимо, пропаганда зараз розповідає картинки, що вони вже стаханівськими темпами роздали чергові 100 тисяч паспортів і ще 100 тисяч. Вже уму населення стільки на окупованих територіях. Вони кажуть, що вони мільйон паспортів майже пороздавали. Тобто це пропаганда? Звісно. І вони наганяють для того, щоб от навіть цими цифрами, які зараз називаються, якщо взяти, скільки там може бути голосуючих, хто що, то умовне Хабаровськ вони собі вже компенсували за рахунок окупованих територій. От намалюють, що явка була 90%, і це вже півтора Хабаровська по голосуванню. Раз. Два. Це і ерзац майбутнього для окупованих територій. Окупована територія – це територія розчарування. Частина людей, які проукраїнське розчарування в Україні, і того, що ми не звільнили територію, того, що не захищаємо достатнім чином і так далі, і це потрібно визнавати. Друга частина, яка романтично проросійська була, вона розчарована в Росії. Але є частина людей, які просто фактично стали заручниками війни, які кажуть, просто от щоб завершилась війна. Але і вони розчаровані. Бо реальності на територіях життя немає, є виживання. Виживання не всім вдається навіть. Зарплатні там в 3-4 рази нижче, ніж на підконтрольній території Донецької Луганської області. Я вже не кажу про соціальні, взагалі про всі інші речі. І важливо, що в цьому. Картинки майбутнього у території нема. Картинку, яку Росія могла запропонувати, це кримський сценарій. Він не відбувся. А те, що Україна розвалиться, стагнує і взагалі все буде ще гірше в Україні, ніж на планеті. І цього не відбулося. Не відбулося. Третє. Росія визнає ці території республіками тощо і буде там вливати гроші. Не відбулося. Коротше, люди кинуті з усіх боків. І Росії потрібно запропонувати бодай якийсь ерзац цього майбутнього, тобто долученість цих територій до впливу в Росії, визнання їх громадянами. Бо ключова зараз теза з окупованої території, всі кажуть, а що це за скуриця і посвідка, яку видають? Ми ж не до громадян. Нас Росія навіть не знає громадянами. І відповідно таким чином вони у цій частині, яка принаймні якось живе в російському полі і, скажімо, плюс-мінус прихильно до Росії ставиться, вони їм дають надію на те, що це от черговий крок по визнанню. От тепер ви вже впливаєте навіть на того, кого обрати президентом в Росії. От ви вже на один півкрока. Продають нову ілюзію. Але не третій сорт, тому що другий сорт Росії – це Північний Кавказ, це Азія. Але не перший сорт, зрозуміло, що росіяни – це перший сорт. Але от ви вже і на третій, а вже наближаєтесь сюди, проскокуючи другий, а десь там до першого наближаєтесь. І для цього це потрібно, ці вибори. Для того, що Захара Прилєпіна дістали на пудрілі і спочатку думали створити окремий політичний проєкт, такий радикальний, фашистський, російський, який піде в Думу. Потім зрозуміли, що ні, треба зливати в Єдину Росію, додають зараз до Єдиної Росії оцих от бойовиків декілька людей, які будуть агітувати, розповідати, що Путін реально Путін. Бо зараз же яка теза в фашистських і правих середовищах російських пішла? Що Путін недостатньо Путін. От справжній Путін, він би себе вів отак. А Путін якийсь вже не той. От потрібно зараз підтвердити, що Путін все ще той. І роблять все можливе останні ж декілька спілкувань з народом Путіна, так званих. Ми ж бачили, що він там просто дістав рохи за білі і почав розказувати, що всім пороздає пенсії підвищення. Вже бабусі якісь дрова повезли в село, яка типу дотелефонувалася до нього. І дитячий капітал, і кредит, і іпотеки, і бізнес, і коротше, все докупи. От рай настане вже завтра, тільки проголосуйте. Це ж також символізує про те, що розуміють, що оцей поріг, якщо вони прийдуть, малювання, коли це вже не легітимація, а коли це спотворення,
То це може призвести до того, що зірве ковпачок. І ситуація з більше ніж 100 містами по Росії, де були протести якраз до Хабаровська, ця хвиля, яка прокотилася до того, то там вже є мобілізаційний ресурс. Вони, звісно, підчистили, але тим не менше це вже говорить про системні процеси самі Росії. Режим стагнує. Ну, будемо стежити там окремо, вже ближче до осені. Як вам здається, по треку мирного врегулювання через заходи в Мінській платформі і здебільшого в форматі Нормандії? Як можна описати, по суті, цю температуру цього процесу, окрім як тупцювання на місці і очікування сторонами виконання цих домовленостей одна від одної? Чи бачите ви ознаки якогось можливого просування найближчим часом? Бо президент висловився нещодавно про те, що якщо не спрацює цей кейс, він може поставити на всеукраїнський референдум питання того, що клішовано називають чи то стіна, чи то розірвання стосунків, чи то блокади, чи то якось інакше. Чи бачите ви хоч якісь просування? Єдину одну тезу дам до минулого моїх слів. Те, що Росія стагнує режим, це не означає, що Росія розвалиться завтра-післязавтра. Це може відбуватися довго, і сподіватися на те, що в Росії буде гірше, ніж в нас, і сама розвалиться, точно не варто. Нам своє робити. Так от, про своє робити, дипломатичний трек, він лежить на лопатках. Росія його просто пробуксовує, а вони маргіналізують нормандський формат, абсолютно ігноруючи його і не даючи там жодних змістів взагалі в ньому виробити. А все намагаються звести до мінського формату, в якому намагаються підставити суб'єктом окуповані території і представити себе ніби як не сторону конфлікту, а як якогось там миротворця, посередника і так далі. Звісно ж, ніхто на це не йде, всі чудово розуміють, вже навіть ОБСЄ приходиться робити доволі однозначні заяви, остання резолюція ОБСЄ, яка була прийнята. Тобто те, що раніше ще ОБСЄ не робило, і там, де ми казали, що це подекуди меми в соціальних мережах ходили, що це сліпо-глуха німа організація. Пам'ятаємо ці історії з приводу того, що не бачать, звідки стріляють, тощо, то зараз вже навіть у ОБСЄ росіяни допікли до того, що приходиться визнавати чорно-чорним, біле-білим і демонструвати, що зараз, до речі, на сході України купу техніки росіяни повиводили поза межі їх дислокування згідно з домовленістю про розведення військ, а вже по різних населених пунктах порозвозили. Олеже, про Мінськ-Нормандію зараз.